наш концерт продолжается. И сейчас на эту сцену готовится выйти талантливая, непосредственная, веселая девчонка, лауреат международных конкурсов и призер Гран-при Старикова Кристина с песней «Намалюй». Серце я б хотіла, щоб усі були щасливі. Та чому в світі все не так? Люди, мов дахи без крилі, сюди повені і зливи. До з небес подають нам знак, намалюй на аркуші сонце і сніг розтане на долонці все зберегти. Зможеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни. Якщо вірити у вію, все чорне стане білим, і мудріш станеш ти і я. Пісні, що співають діти, то є дива мова світу, де мене друзі і сім'я. Намалюй на аркуші сонце, спасибо.